Доброго вечора на телеканалі «Ера». Підсумки вівторка, 29 листопада. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Столицю засипало снігом. Синоптики обіцяють, що у середу сніжитиме по всій Україні. Генеральна прокуратура викликала на допит Віктора Януковича. У Колумбії розбився літак з бразильськими футболістами на борту. 75 осіб загинуло, шестеро вижило. У вівторок Київ засипало снігом. Опади вже традиційно спровокували величезні затори. У столиці вони сягали 8 балів. До розчищення доріг «Київавтодор» залучив понад 250 одиниць техніки. У відомстві просять водіїв не залишати приватні авто на узбіччях, аби ті не заважали. Тим часом майже 400 комунальників очищали від снігу тротуари. У Державній службі з надзвичайних ситуацій попереджають, що у середу, 30 листопада, у більшості областей України на дорогах очікується ожеледиця. За повідомленнями синоптиків, сніжитиме по всій Україні. Вдень обіцяють від 0 до 5 градусів морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до мінус 6-11. Покажи, що тільки випало. Поки працюють, вроді би. Я бачила і машинки, які маленькі чистили. Да, и троллейбусы более-менее ходят как-то. Ну, когда снег идет, особо его и не уберешь. Ну, вообще, я, честно говоря, не знаю. Доехала нормально утром, куда мне надо, и назад еду. Генеральна прокуратура України викликає на допит Віктора Януковича. Президента втікача чекають у якості підозрюваного у державній зраді. Повістки